Чернівці досить креативно підійшли до питання про біонаповнення нашої області. У Міжнародний день біологічного різноманіття, простіше сказати, всього того, що росте, бігає і стрибає, крім людини, містяни припустили, які види рослин і тварин потребують нашого захисту. На Чернігівщині, зубри живуть десь у нас, я чув. То я впевнений, що вони входять до червоної книги. Ні, ландиш. Брусники очень мало тоже. Медведи. На Чернігівщині всі тварини входять до червоної книги, бо тут зовсім немає нічого, крім котів і собак. Олені, рись у нас є, ландиші. Лелека. Знаю, більш нічого, наче не знаю. Не знаю, я недавно тут живу. Я знаю, в Массачусетсі какой-то кардинал входит, а у нас входит, может, цапля. Входит журавель, входит. Вот ландыш, наверное. Сонтрава, по-моему, тоже, да? Наверное, да? Вымирающий был у нас лось, которого вот недавно как разрешили опять отстрел, так? Возможно, бизоны. Ну, например, кабан дикий, так? Олені, косулі, лисиці, наскільки мені відомо. Конвалія, ландыш. Я знаю, що да? Такі сонні є. Якщо їх з'їсти, то засинаєш.